Сприятливі погодні умови дозволяють аграріям Тернопільщини розпочати весняно-польові роботи в 13 районах області підживлюють озимі культури. Також закуповують матеріально-технічні ресурси та насіння. Щоправда, розпочинати посівну кампанію ще зарано, потрібно дочекатись, допоки прогріється ґрунт. Думаємо, що в третій декаді березня розпочнуться основна робота. А зараз, напевне, що будуть по можливості, так як ми бачимо, і при підживленні на сьогоднішній день південні регіони, такі як Борщівський, Чортківський, Бучацький райони. Це вже вони на сьогоднішній день досить багато кількість підживили, так само і з цих районів почнуться перші роботи про проведення посіву ранніх зернових культур. Як зазначив Василь Кічак, аграріям області доводиться змінювати сорти культур та шукати оптимальні виднасіння для хорошого урожаю. Весняний період скорочується. Збільшується літній період, зменшується кількість вологи, і практично бувають періоди, що досить великий, велика проблема з вологою. І це накладає тобто, на всіх спеціалістів і керівників господарств уміння проведення в цих умовах технології вирощування всіх сільськогосподарських культур, підбору сортів, гібридів і таке інше. Завершити весняно-польові роботи аграрії області планують до середини квітня. Мають намір задіяти понад 12 тисяч ґрунтообробної та посівної техніки. Наразі готовність сільськогосподарських машин 100%.